початку травня ми розповідали, як смерть завітав на Смілянщину. Справжнісінький пиловий вихор тоді зафільмували жителі села Будки. Пилова буря утворилась за межами села, на своєму шляху зачепила сільський цвинтар та сміттєзвалище. Нині ж міні-смерч відбувся вже в одному із густонаселених мікрорайонів Сміли. Люди зазняли, як пиловий вихор закружляв прямо навпроти магазину АТБ на Богдана. Свідки твердять, що ніщо та ніхто не постраждали від дії цього міні-смерчу.